не запливати далеко, не купатися нетверезим, не відпускати дітей до води без нагляду. І головне, як правильно рятувати людину, яка тоне. Відпочивальникам нагадали правила поведінки на водоймах. Слухала їх і вам перекаже Ірина Зімен. Далеко від берега тоне людина. Її помічають рятувальники та вирушають на допомогу. Далі бідолагу доправляють на берег. Тут рятувальники показують, як надавати першу допомогу. Звільняємо дихальні шляхи потерпілого від зайвих предметів, а також від залишків води. Для цього перевертаємо його на бік, щоб залишки води вийшли. Повертаємо у таке положення. Виконується 30 натискань на грудну клітину. Тобто беремо орієнтовну лінію по центру грудної клітини. І при цьому руки не згинаємо в ліктях, спина якомога рівна, і виконуємо енергічні натискання корпусом. Такі знання необхідні насамперед для самих відпочивальників, кажуть фахівці. Бувають випадки, коли дорослі, там є ресторан, люди п'яні приходять, можуть зайти не з території цього пляжу, а звідти почати плисти. Не реагують на гучномовець, не реагують ні на що. І ми моніторимо, було вже 3 випадки, коли лайфгарди випливали і надавали допомогу на воді. Загалом від початку літа у Києві на воді загинули 29 людей. Та киян така статистика не лякає. Кажуть, правила добре знають і навчають своїх дітей. Обіцяю правила поведіння на воді, щоб він не ниряв, щоб не запливав. Для чого тут дитяча акваторія? І чому не можна заплатити за буйки взрослим? Ну, мені також дитина задає питання, чому дядя-спасатель постійно повторює, не запливайте за буйки. Ну, як постійно горить, все одно хтось пливе. Тож рятувальники вкотре нагадують, відпочивати потрібно тільки на перевірених пляжах. І обов'язково слід утриматися від вживання алкоголю. Ірина Зімен, Володимир Карпенко, перші про головне.